13 російських літаків за останні 11 днів лютого. Українські захисники неба продовжують трощити ворожі винищувачі та рідкісні розвідники. Вартість знищеного повітряного брухту оцінюють у сотні мільйонів доларів. Як пояснив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, українським військовикам вдається збивати російські літаки на досить далеких відстанях. Однак якими саме системами досі залишається загадкою? Михайло Манелюк розбирався, як та чим наші захисники приземляють ворожі бляшанки. Російські літаки рівняють із землею часів Яр на Донеччині. А ось на що перетворилася Авдіївка, зокрема після того, як окупанти стали скидати на місто авіабомби. Нічого не видно. Втім, останніми тижнями українським захисникам неба вдається збивати ворожі винищувачі, щойно ті здіймаються в небо. Ось падає! Случай! Самольот били, летить, от падає. І ще й на вулицю де-то. Саме так, ворожий крилатий брухт падає на землю після вдалої роботи української ППО. Повітряні сили ЗСУ заявили, за 11 днів вдалося збити 13 російських військових літаків. Не завжди можна побачити палаючу машину пілоти, тому що збивають, звичайно, на великих відстанях. Ну, окупанти будуть, звичайно, говорити, що все там вигадки і так далі. Ну, ми бачимо, що часто дуже трапляються і фото і відео докази. Один здесь упал, он взрывается. Взрывы идут прямо в хуторе вот за жилыми домами. А другой упал. Вон горит. Серед збитих цими днями літаків – російські винищувачі-бомбардувальники Су-34 і Су-35, а ще рідкісний літак «Радіолокатор» А-50. Загальна вартість цього крилатого залізяча орієнтовно можна оцінити у майже мільярд доларів. Попали. Эй, прикинь, а куда он упадет? Раніше не збивалося, а тут лише за останній час два таких літаки наші військові збили. Це великий провал ворога, свідчення того, що його ППО – це дно. І фактично, знаєте, хочеться сказати, що це операція увійде в підручники найкращих операцій Сил оборони. Потрапляють інколи в зону ураження наших систем протиповітряної оборони, яких не так багато, на жаль, але якщо грамотно сплановані дії, якщо спецоперація вдається, то ми бачимо ось такий результат. Але як та чим нашим силам ППО вдається знищувати російські літаки? Журналісти видання Forbes припускають, для збиття сушок ЗСУ використовують цінні і водночас дефіцитні ракети до систем «Петріот» і «Насамс». Це той блукаючий «Петріот», який вздовж лінії фронту з'являється як той летючий голландець, то там, то тут. Певне, що наші сили оборони, сили протиповітряної оборони, вони працюють в тісному контакті разом з західними друзями, які постійно моніторять те, що відбувається в повітрі. Їхні літаки знаходяться в повітрі над нейтральними водами або якісь інші види розвідки. Водночас автор статті в журналі Forbes зазначає, що відстані, з якої українці збили літак А-50, сягає 200 кілометрів. А отже, ракети, запущені з систем «Петріот», навряд чи дістали б до цілі. Тож українська армія могла задіяти ракетну систему С-200, яку витягли з довготривалого зберігання. Такі підозри падають на переобладнане С-200, тому що за всіма параметрами, от дальність, висота польоту, там не менше 3000 висота польоту у такого літака, хоча загалом набагато вище. Да? А для С-200, чим вище летить літак, ну в розумних межах, да? От, тим він краще його бачить. Згідно, так би мовити, інформації, яка була такою оприлюдненою, да? Ми один такий комплекс втратили в Криму. Загалом було в нас 5 бригад, які мали на озброєнні ці комплекси. В кожної з бригад був один дивізіон. Хай там як, тепер радіолокаційні літаки А-50, яких у ворога, за підрахунками експертів, залишилося 6, будуть триматися якнайдалі від лінії фронту, а екіпаж з острахом здійматиме повітряну машину в небо. Уже після першого збиття
літака дальнього радіоакційного виявлення А-50 вже було відтіснено роботу другого на більший напрямок, тобто він відтіснився подалі, але і там дістав, тепер ще подалі. Відповідно, це зменшує можливості цього радара дивитися далі і надавати ворогу вкрай цінну інформацію про повітряну установку в Україні. Росіяни втрачають літаки у 20 разів швидше, ніж можуть їх виготовити, зазначають журналісти видання Forbes. Втім, ворога це не зупиняє. Наші військові пишуть, за 10 хвилин 6 прильотів російських сушок по одній локації, 6 скидань активно працюють. Я розумію, що фізично, вірніше, емоційно російські пілоти на межі, але ну є вказівка, є команда. Не хочеш працювати, будуть інші працювати, а ти підеш до в'язниці. Збройні сили України мають намір виснажити російські військово-повітряні сили та запобігти майбутнім бомбардуванням українських сіл і міст. Однак, аби отримати впевнену перевагу у повітрі, нам треба більше сучасних систем ППО, більше ракет до них. Але все це швидше залежить від політичної волі наших міжнародних партнерів. Михайло Манелюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.